Нагадаю всім, хто до нас тільки щойно долучився, сьогодні у нас в гостях Келі Заг. Вона представник платформи Global Kyiv і розповідає нам про ті можливості, які є в українських громадських і благодійних організацій, доєднатися до цієї платформи, знайти кошти на фінансування своєї діяльності, на свої проекти. Щиро дякуємо уряду Швеції, також Міжнародному агентству США, міжнародного розвитку, перепрошую, за цю можливість провести цей вебінар і розповісти вам про ті можливості, які у нас сьогодні є. Отже, Келі, будь ласка, please go on. Okay. So this is an example of our platform when donors look for organizations and their projects. So, ось я вам надаю, ви зараз бачите наразі, як виглядає сторінка, коли донори можуть знайти організації на вашій платформі, які шукають фінансування. we work with organizations in all different types of charitable areas, whether it's working with children, democracy building, Ми працюємо у абсолютно різних сферах, які стосуються неприбуткового сектору, які стосуються прав дитини, захисту прав дитини, розвитку демократії, врядування і таке інше. Ви бачите, всі вони полічені на слайді. This is an example of a project page that an organization can post. So as you can see, we encourage our organizations to explain their project in a concise way. Як ви бачите, зараз знову таки продемонстровано на слайді, це та сторінка, яку ми пропонуємо заповнити організації щодо їх діяльності, щодо впровадження їх проєктів. And we give donors the option to set up a recurring donation, a one-time donation, or donate in honor of somebody. So it's a way to help further engage the donors. Ну, як ви бачите, ми даємо можливість донорам вибирати типи фінансування. Це може бути одноразове фінансування, багаторазове фінансування або взагалі фінансування від іншої особи. And we have a question from our Ukrainian participants. Мові до українських організацій, які хочуть бути зареєстровані на цьому сайті, якщо є такі. Ну, взагалі, не тільки до українських, взагалі до будь-яких. Тих, хто шукає фінансування. Are there any specific regulations for the Ukrainian organizations who want to register there? Are there any specific conditions for them to register, or you just welcome anyone? No, it's a great question. We can jump right to that now. So when an organization wants to join our platform, they come and make an application. Давайте зараз тоді буквально долучимося до цього запитання, і я одразу вам дам відповідь, оскільки там в презентації було далі, але я вам скажу, що якщо організація хоче зареєструватися на нашій платформі, вона повинна заповнити аплікаційну форму. And during this application, because we are vouching for these organizations, we do a due diligence on their application. Ну, дивіться, ви заповнюєте свою аплікаційну форму, і ми вже тоді несемо відповідальність за ту інформацію, яка міститься в цій аплікаційній формі. So Ви перевіряєте. Do you check this information somehow? Yeah, so we have a team that does the due diligence on the application. So like you can see, it's a registration that you are not a charitable organization within your country, a recommendation, you can see the list from the... Як я вже сказала, дійсно ми несемо відповідальність за цю інформацію, тому звісно у нас є команда, яка перевіряє достовірність цієї інформації. Перше, що нас цікавить, це те, що це не прибуткова організація, зареєстрована організація, ну відповідно до нашого кейсу в Україні, і те, що у вас є певні рекомендації, оцей список ви бачите зараз у себе на сайті. І він цей список є на сайті до вашого прийому. Do you have the list of these questions for application form at the web page? Of course, of course. Звичайно. And because we are an English-based platform, and again, not all of our donors are from the US, about 80% of our donors are from the US, we do ask that organizations have at least one advanced English. Ну, звичайно, якщо ви бачите, ми англомовна платформа, і хоча тільки 80% наших донорів є з Америки, а інші з інших регіонів, але ми вимагаємо, щоб наші апліканти володіли дуже достатньо просунутим рівнем англійської мови, тому у нас немає.
So we ask for these documents in their original form, and we ask for an English translation. And we understand that English translations can be expensive, so we will accept a Google translation of the document. Щодо валідності документів, ми вимагаємо оригінали документів, наприклад, реєстраційних, таких як статут, наприклад, так. Але ми також просимо переклад цих документів, розуміючи, що переклад може бути дуже коштовний, тому ми приймаємо навіть Google Translation. So after that application phase, an organization passes through what we call the open challenge. Після того, як закінчена аплікаційна процедура, ми проводимо організацію через так званий Open Challenge, тобто такий відкритий виклик. Зараз нам поясню, що це таке. So this Open Challenge phase, the organization has 1 month to post a project on our site. Відповідно до цього Open Challenge процедури, ця організація мусить пройти відповідний тест протягом місяця. So the project stays on our site for 1 month, and the organization must raise at least $5,000 from at least 40 different people. І під час цього тестового періоду організація мусить фандрейзнути, тобто зібрати до свого кошика мінімум $5,000 від $40, від не менше ніж 40. $40? At least $40. Від не менше ніж $40. And our organization gets to keep this that they fundraise. But this is kind of a test for us to see that the organization is devoted to learning our tools and better training within online fundraising, but also that they're established in their community and trusted. Для нас це відповідно така лакмусовий папірець, що така організація є валідною і знаною в своїй громаді, але також, що вона вчиться використовувати навичку фандрейзингу і використовує всі інструменти фандрейзингу для того, щоб організація була сталою. We have a question. Запитують це зібрати цих $5,000 $5,000, do you mean to collect $5,000 within the months, within your platform or from other sites? On the platform. Так, на платформі. Ці $5,000 треба зібрати на платформі. Global Giving. So I just want to talk a little bit more about just the basics of what Global Giving does before we... Але якщо дозволите, я все ж таки повернуся, що Global Giving робить до презентації, щоб, можливо, були якісь що ми ще робимо. So again, the platform provides access and visibility to your organization's projects to a large network of donors. Також наша платформа є унікальною платформою для того, щоб надати потужне інформування щодо впровадження вашої діяльності, для того, щоб це було доступно донорам потенційним, які можуть долучитися до фінансування вашої організації. We have a tools and training blog and frequent webinars to not only help organizations develop using online fundraising, but also to help pass through that open challenge, that difficult first month. У нас є постійно діючий блог, а також серія вебінарів, яка допомагає, по-перше, пройти оцей період, місячний період Open Challenge, а також для того, щоб ви могли розвивати навички фандрейзингу. We also offer one-on-one consultations over the phone to support organizations or over Skype. Також ми надаємо так звані консультування віч-навіч для тих організацій, які на нашій платформі. And one of the biggest things we help with our organization is in order to strategize their fundraising throughout the year, we have bonus days. We have matching days, so 4 days throughout the year. Go ahead. Для того, щоб організація могла робити фандрейзинг стратегією, у нас є так званий 4 дні, 4 days. 4 days throughout the year, yep. And on these days, money that is donated to a project page, Global Giving matches that 30 to 50%. І для того, щоб це було стратегічно, протягом цих 4 днів протягом року наша організація Global Giving, вона робить таку відповідність тих грошей, які надійшли на платформу, десь у пропорціях 30 to 50. У такій пропорції 30-50%.
So there's no fee to actually join Global Giving, but because we are a nonprofit ourselves, we retain 15% of the amount of money raised through our platform. Ну і оскільки наша організація є неприбутковою, отже, немає у нас членських внесків, але оскільки ми самі неприбуткова організація і нам, відповідно, треба якось виживати, то ми утримуємо 15% від тих грошей, які були доновані або надані для впровадження проєктів. Від кожної пожертви. From each donation. From each donation. So as you can see on the slide, this explains where our fee is distributed. But from each donation, and donors through our platform have the choice to cover that 15% so that the organization gets the full amount that they donate. Ну, дивіться, було запитання, чи від кожної, чи від кожного внеску 15% утримується. Так, від кожного внеску 15%, але у донорів є така опція, вони можуть покрити ці 15%, відтак організація отримує повністю всю суму, яка потрібна для фінансування того чи іншого проєкту. And we find that the majority of our donors cover at least a portion of that, so it averages to be about 9%. І відповідно до нашої практики, більшість донорів таки дійсно вони покривають ці 15%, або частину цих відсотків, ну в нашому випадку це було 9%. Чи може подаватися українська організація на одному партнерстві і яким чином тоді розподіляються ці відсотки і так далі? Is it possible for the Ukrainian organization to actually apply as a coalition, as association, and in this regard, how these 15% will be distributed? As in like a group, like a federation of organizations? A coalition, yeah, association, yes, a group of a network of organizations, but in partnership with other organizations. I think it's one project, but several organizations. Так, Наталя каже, одна організація, один проєкт, але декілька організацій, тому що ми дали різні варіанти коаліції організацій або мережа організацій. Наразі Келі думає. I don't know if I completely understand the question, but я не дуже думаю, чи я зрозуміла питання. So if it's a federation of organizations, if we work on like an organization base. So once an organization joins our platform, they can put as many projects as they want. Наша платформа працює з індивідуальними організаціями, і організація може впроваджувати безліч проєктів. Тобто одна організація може впроваджувати один проєкт або декілька проєктів. Parallel coalition, network. Нам пишуть навіть переклад partners. А якщо партнери? It could be partners. So I think I would ask in the email that we provide at the end. I'm not sure. I don't know of any examples я не of дуже that. впевнена, тому я не можу надати вам чітку відповідь. Я запитаю у своїх колег, як таким чином бути з партнерами. Do you want to? Yeah. So many times organizations are always asking about the types of corporate partnerships we have. So I just want to go through some of those. Да, оскільки організації дуже часто запитують про корпоративні партнерства, які ми маємо, отже, я хотіла зробити увагу і надати вам певну презентацію наших партнерів. So we work with as you can see on the corporations on the page, we have a different relationship or partnership with each organization based on what they want to help support their corporate social responsibility. Ви бачите, зараз на слайді презентовані ті групи і корпорації, з якими ми співпрацюємо. У нас різні абсолютно є форми співпраці, але вони фінансуються і не можуть фінансувати ті напрямки роботи, які вони вважають за пріоритетні. So, for example, with Discovery gives gift cards to their employees over the holiday season. Ну, наприклад, Discovery, візьмемо наше партнерство з Discovery, вони дають своїм найманим працівникам такі картки на вихідні дні. And so does HP, and that gift card is a gift card to Global Giving, so that employee can
come on our platform and pick an organization in a country or charitable area that they care about to donate to. Ну, наприклад, ще одна організація HP, Hewlett Packard, вони також дають подарункові сертифікати своїм найманим працівникам, і ті вже можуть якимось чином в нашу платформу доєднатися. I didn't really understand what do they do with these global, with these gifts. Okay, so like a gift card, so it would be like a gift card of $25, and HP or another organization gives them out to their clients or their employees, which is a pretty normal thing for. Ну так, це трошки не в нашій культурній ментальності, тому я перепитала, що це за подарункові сертифікати, яким чином вони можуть використовувати їх на платформі. Келі пояснила, що це подарункові картки або сертифікати, які мають певний номінал в монетарних термінах, ну, наприклад, $25, і отже вони можуть таким чином співфінансувати платформу Global Giving. So that's like one of the ways that we drive through our corporate partnerships, we drive lots of individuals to our platform to then make. Ну, таким чином це я навела приклад, як ми через великі корпоративні організації можемо залучати індивідуальних партнерів до фінансування нашої платформи. А якщо запитання про бюджет, ви якось підраховуєте взагалі загальну суму фінансування, які проходять через вашу платформу? Do you have a statistic? What is your total budget, annual budget within your platform? I really know that off the top of my head. What project realizing through your platform? Annually or Annually, yeah. I should have that statistic, but I actually don't on the top of my head. Ну, взагалі-то є така статистика, але зараз в мене просто немає цих цифр перед очима. Добре, як вони тоді розподіляються, принаймні відсоток, скільки йдуть від великих корпорацій, скільки дають індивідуальні? Do you have a kind of share, percentage from individuals and percentage of donations from big corporate organizations? That specific percentage? I don't have that specific percentage, but I will say that, like, we also, with our organization, or with the corporations we work with, we will handle grants through them as well. We can vet for organizations around the world. Like, we have different types of partnerships in order to support that relationship. Ну, взагалі-то немає такого чіткого розділу відсотків, щоб я зараз вам їх надала, але ми от через такі великі організації надаємо гранти різноманітним нашим партнерським організаціям, які зареєстровані на платформі. So when an organization posts a project, they can ask for, actually, let's go back to that. Ну, давайте повернемося до ще одного слайду. Я вам покажу, що якщо організація, скажімо так, на платформі розміщує свій проєкт, so they can request, like in the top right corner, whatever money they think that they need for that certain project. Вони можуть в верхньому правому куту цієї сторінки розмістити суму, яка необхідна для фінансування такого проєкту. And only if they're requesting more than $100,000 do we ask for a budget for the project. І якщо тільки вони просять більше ніж $100,000, то тоді, I didn't catch. If they are requesting $100,000 and more, we ask for a budget of their project, so more information and details. І тільки тоді, коли організація просить $100,000 або більше, ми тоді просимо організацію представити нам бюджет цього проєкту. So if it is less, you do not ask for any budget for the project, right? Not for the specific project. So after they've passed through the due diligence and we know that we've done that due diligence, then they're allowed to post projects. Так, дійсно, якщо це менше, ніж 100,000, наше запитання було, що якщо менше, ніж 100,000, то тоді ви не просите бюджет, і Келі відповідає ще так, що якщо цей бюджет проєкту менше, ніж 100,000, ми робимо відповідну перевірку самої організації, тобто їх статутних документів і таке інше, і тоді вони впроваджують проєкт, якщо вони отримують фінансування. And we have a comment from our participants. Wow, how cool it is. Good, I'm glad. That's really the whole reason I'm here. I'm trying to really support Ukrainian organizations. Дякую за компліменти. Щаслива від ваших коментарів. Дякуємо, друзі. Wait, I'm just about to say something what you're saying. Хотіла ще щось додати, забула зараз, нагадаю. So per project, what we request from our organizations is every 3 months
they submit a project report. Але що ми просимо і вимагаємо від організації, це щоквартальний звіт щодо впровадження імплементації проєкту. Кожні 3 місяці ви надаєте звіт про імплементацію проєкту. So in this project report, the organization can put pictures or just write a few short paragraphs about the progress of their project. Це не такий величезний звіт, це для нас, щоб ми могли впевнитись, що проєкт відбувається. Фотокартки, фотографії або якісь декілька параграфів про те, який прогрес у імплементації того чи іншого проєкту. So one of the things that we do with this project report is, as you can see from the screen, this is an organization's donor management system. So all of the names or people can donate anonymously are listed who contributed a donation. І що ми робимо, слушне питання, що ми робимо з цим звітом? Якщо ви бачите, зараз представлена сторінка так званого управлінського інструменту, який дає змогу донорам прозоро бачити процес використання грошей. It shows in the middle under traffic source where they found your project page, whether it was through an email, through a website, or whether they're a gift card. Тобто ви бачите таке так зване використання коштів, чи це через ці подарункові карти, чи через імейл, чи іншим засобом ці гроші надійшли до відповідної організації. We also have a built-in thank you note tool. So on this page, you see on the right, you can send thank you notes to everyone who has donated to your platform. Також у нас є такий зворотній зв'язок, ви бачите в правому кутку, така є опція подякувати тим, хто зробив внесок для впровадження того чи іншого проєкту. And that thank you note can be a generic thank you note, or you can personalize it if it's someone who's better connected to your project. Це може бути така дуже загальний дякую, тобто дякую всім, хто долучився, або ви можете персоналізувати свою подяку, якщо ви знаєте, хто конкретно або яка організація конкретно інвестувала в ваш проєкт. And so the project report that organizations submit every 3 months, we also put that project report in an email and we'll send it to everyone who's donated. І також ці звіти, які надає організація кожні 3 місяці, ми відповідно дуже цільово направляємо тим, хто долучився до фінансування того чи іншого проєкту. Кожному, навіть з маленьким фінансуванням, ми направляємо цей звіт для того, щоб була долученість і була прозорість. So it's also a tool for organizations to help engage their donors. They can put their website and newsfeed within that report, so it helps kind of the communication as well. Це допомагає комунікації між донорами та організаціями, які впроваджують проєкт, і вони можуть мати візію того, на що пішли їхні кошти. У нас є ще одне запитання. Скільки є часу для того, щоб зібрати пожертву? По-моєму, цих $5000, які ми на початку збираємо. Взагалі, скільки є часу для того, щоб зібрати необхідну суму, чи ви якось обмежуєте? І чи отримує організація гроші, якщо потрібна сума не була повністю зібрана? Це Open Challenge, мається на увазі. Ні, взагалі, не Open Challenge. Even in Ukrainian, so it's about what? Давайте по черзі. Скільки є часу взагалі для того, щоб зібрати кошти на фінансування проєкту? Okay, how much time do you give to the organization to actually fundraise the money for the project? Do you have any limits? There's no limit. So as soon as an organization passes through the Open Challenge, initially, they are a permanent partner with Global Giving. Немає ніяких лімітів. Давайте отже знову-таки розберемо процес. Як тільки організація зареєструвалася і пройшла оцей період Open Challenge, так, 3-місячний період, і зібрала відповідні кошти, і пройшла ці перевірки, вона, відповідно, є зареєстрованим членом на Global Giving. And once they're a partner, they can put as many projects for as long as they want on the platform, as long as they keep up with every 3 months the project reports. І вони можуть бути постійним членом, як тільки вони надають 3-місячні звіти, відповідають цим вимогам, які є на нашій платформі.
немає лімітів щодо потім подальшого фандрейзингового процесу. Так, друзі, головне пройти Open Challenge, зареєструватися і кожні 3 місяці звітувати за тими проектами, які у вас вже є відкриті на Global Giving. І після того ви можете збирати кошти протягом такого періоду часу, який для вас є необхідний. І наступне питання в нас було, відповідно, наступне питання не має сенсу, тому що ви приступаєте, в який момент відбувається перерахування коштів, я так розумію. Питання про те, чи кошти потрапляють зразу на рахунок організації, чи вони потрапляють на рахунок Global Giving, і після того, як необхідна сума буде зібрана, можливо, такий механізм мався на увазі. This is about the procedure of wiring money, yeah? So when do you wire the money to the organization? What is the process? So again, because there's no time limit for when you have the project, all the money that's raised in January is distributed at the end of February. All the money raised in February at the end of March. Отже, дивіться, оскільки немає лімітів щодо членства вашої організації на Global Giving, тобто ви вже тоді будемо рахувати, що ви постійний член, ті кошти, які зібрали в січні, будуть перераховані в кінці лютого. Ті, що зібрані в лютому, будуть перераховані в кінці березня. Ну і так далі. Яка зараз питання у нас по ходу, і як це оформляється? Це якась угода про партнерство з Global Giving, чи то юридичний бік процесу? Do you have a kind of legal procedure of partnership? So you wire the money based on the agreement between platform and organization. So you have an agreement, right? Yes. So one of our requirements is that the organization has a bank account in the name of their organization. And we can work with that organization if they want to use wire transfer, execute some other types of strategies, and how often they want the funds distributed. Так, дійсно, ми заключимо таку угоду між організацією X і нашою платформою, і діючи від нашої платформи, ми заключаємо таку угоду і відповідно визначаємо метод перерахування коштів, тому що це може як бути банківський трансфер, так і можливо виписання якихось чеків. Тобто ми в угоді визначаємо методи нашої співпраці вже на такому рівні. Але угода заключається тільки після того, як організація пройде Open. Do you have an agreement only after Open Challenge, right? Or before? So during the application phase, we will take the information on the bank account because the money raised during the Open Challenge is distributed to the organization. Ні, це буде до того, до Open Challenge, оскільки під час Open Challenge ви вже отримуєте певні кошти, і відповідно ці гроші, які ви збираєте під час Open Challenge, вони все рівно мусять бути надані організації. Тому після того, як ми перевірили ваші секретні документи і зрозуміли, що це вагітна організація, тоді ми заключаємо угоду. So one of the things that we do as well is we try to help organizations strategize throughout the year when to best plan the asking for their funds. І також ми додаємо допомогу організації в стратегічному плануванні фандрейзингу, в який період року краще робити фандрейзинг, з якими партнерами, тобто ми надаємо і такі консультації так само. So online fundraising, it's the same types of relationships that organizations need to build. It's the same very similar philosophy to when you do fundraising in your local community. Оскільки онлайн фандрейзинг це така сама філософія, як і будь-якого фандрейзингу, тому мусить бути стратегічне планування цього процесу, і отже, відтак наша організація надає такому процесі. So we try to help our organizations learn how to effectively engage their donors. Ми допомагаємо організації, як ефективно залучати цих донорів. And that's a lot of our trainings of how to use Facebook to the extent to really engage your donors or different types of strategies for doing that. Ну, наприклад, ми надаємо такі тренінги, як використовувати соціальні мережі для фандрейзингу, такі як Facebook. And so, for example, on the slide here, you can see that we have a calendar during the year where our bonus days are listed. І бачите, зараз на слайді презентовано наш календар, коли ми говоримо про те, коли фандрейзингові заходи мусять відбуватися. And we also have campaigns for holidays or також ми маємо певні кампанії для якихось вихідних днів або якихось свят.
And one of the things that we do as well is we have a photo and video competition. А також ми впроваджуємо фото чи відео змагання або конкурси During the year so that organizations who submit a photo or video and win get a financial bonus. І для того, щоб стимулювати ті організації, які надають фото чи відеозвіти, щоб у них був певний такий бонус, певне стимулювання. It sounds small, but it's a great way to try to engage your donors and ask for a like instead of money. It's to help them further engage. Можливо, це звучить дуже так, знаєте, міноритарно, але я хочу сказати, що це дуже велике заохочення замість грошей отримувати велику кількість лайків. Це також дуже стимулює донорів і організацій, відповідно, робити певні внески. Мається на увазі підтримка, ці тренінги і так далі, які надаються від Global Giving для організацій, які реєструються на платформі. So basically you are describing right now what is Global Giving providing to the member organization like training and whatsoever. So it's you open challenge. This is once you're a partner. Це вже коли ви партнер. Коли ви партнер, After the дійсно, open challenge. після того, як закінчився процес, давайте його будемо називати відбірковий або перевіряльний період, ви є партнером Global Giving, і відповідно Global Giving надає вам тренінги та консультації, які зараз нам описала Келі. So again, during the open challenge, this test happens 4 times a year. So if organizations aren't ready right now, but they think about it for the future, they can join a later open challenge. Ну, наприклад, що стосується Open Challenge, ми можемо цей процес перемістити 4 рази на рік, тобто, якщо ви зараз не готові, то це може бути переміщено, ви говорите про те, що у вас ще it's about finance, yeah, $5,000 In the month. Якщо ви не можете, відповідно, набрати цих $5,000 і інші критерії пройти, то ви можете пересунути цей процес трохи надалі, тому що це відбувається 4 рази на рік. Було запитання, чи є шанси зробити повторно, я так розумію, що ми відповіли. Так. Тобто, друзі, ви можете робити Open Challenge стільки разів, скільки вам потрібно. Чи є якісь обмеження, до речі, там більше 20 разів, наприклад? Do you have any limits for Open Challenge, like not more than 20 times you can go through the Open Challenge? Yeah, people ask that a lot. There are no limits, but we do find that the success rate for an organization coming in a second time is very low because for organizations, a lot of times they have to exhaust all of their donor networks. Відповідно, немає жодних обмежень, але для себе ми вже зрозуміли, у нас є певні індикатори, що ті організації, які вже другого разу пересуваються Open Challenge, для них знижуються шанси, тому що або у організації є ліміт довіри в громаді від донорів, або його немає. So we also have a fundraising toolkit on our website to help organizations prepare for the open challenge because it's a challenge for У Global Giving є певні інструменти фандрейзингу і є певні посібники. І для наших партнерів, які проходять Open Challenge, ми в онлайн форматі надаємо такий посібник по фандрейзингу, для того, щоб допомогти їм пройти цей процес Open Challenge. Як фіксуються зібрані кошти, якщо вони є готівкові і безготівкові? Do you have any share between cash donations, in-kind donation, and bank donation? That's a great question. So we're completely online, so we are a credit card, debit card site. You can also donate through check. Звичайно, дуже слушне запитання, але ми суто онлайнова платформа, відповідно ми працюємо тільки через кредитні, дебетові картки або навіть приймаємо чеки. Готівки як готівки ми не приймаємо. And we also have a sister platform, the Global Giving UK, so також ми маємо так звану сестринську платформу в Великобританії, globalgiving.uk. And in the UK, if somebody donates money, the government matches that donation 25%. Matches. So if a British citizen donates $100,
the UK government gives $25. Да, і в цій сестринській платформі діє відповідна формула, якщо хтось з британських громадян дає інвестицію або надає 100 фунтів, то відповідно уряд Великої Британії, королівства надає ще 25% від цієї суми. Тобто, So it's called gift aid. That's the British version of helping to push their citizens to donate money. І це така система британського стимулу для того, щоб британські громадяни займалися відповідно, скажімо так, підтримкою неурядових організацій і підтримкою різноманітних проєктів. Формула 100 плюс 25. Back to open challenge. Can I just finish this one thing? So the thing with, because я перекладу, Наталя запитала, чи можемо ми повернутися до Open Challenge, але Келі хоче закінчити слайд і одразу повернемося. So our Global Giving UK platform provides this avenue for organizations that have a donor base in the UK. So you can post your projects on both the Global Giving UK and the more US-focused site. Ну, ця сестринська платформа, вона хотіла якраз, Келі хотіла закінчити про неї, вона дає можливість не тільки в Великобританії, скажімо так, залучати кошти, але і перекидує на платформу, яка відповідно в Сполучених Штатах. Друзі, багато у вас запитань про Open Challenge. Я так розумію, що ми маємо трошки детальніше помучити Келі цими запитаннями для того, щоб всім остаточно все стало ясно. Отже, коли ви реєструєтеся на платформі первинно, ви подаєте перелік документів, які ми вам показували, є він на сайті. Презентація також буде доступна. До речі, давайте, може, запитаємо, чи можна can we share this presentation for participants on our website? Так, ми поширимо обов'язково цю презентацію, повісимо в нашому порталі ngo.market.org.ua. Я зараз кину в чат адресу нашого порталу. Ви зможете цю презентацію там знайти, можливо, ми навіть спробуємо її перекласти, але не обіцяємо. І перелік документів, які потрібні для аплікації, ви там знайдете. Ви їх готуєте, заходите на сайт, реєструєтеся, після чого починається період підготовки вашої організації до Open Challenge, протягом якого ви маєте зібрати $5000 від мінімум 40 індивідуальних донорів. І от зразу перше питання від наших учасників, чи ці кошти мають бути зібрані тільки на платформі Global Giving? It's about Open Challenge process. So basically, when they are registered, so 40 donors, is it only at the platform or it could be other donors? So what is the requirement? For the amount of donors or the amount of donors, which are based on the platform, or maybe go to this. Okay, so the way it works again is the Open Challenge. So our next one is in, let's see the date. Our next Open Challenge is the month of June. Наш наступний Open Challenge буде якраз в червні. Okay. So organizations will post a project like this one. Організація, відповідно, нададуть свої проекти, які, от, ви бачите зараз на сторінці. And through this project page, by sending it to their donors and raising awareness, they need to raise at least the $5,000 at the platform, at the Global Giving on this platform. Да, тільки, відповідаючи на запитання Наталі, тільки на цій платформі, якщо ви поставили або оповістили, оприлюднили свій проєкт в червні місяці, давайте вже будемо говорити про наступну фазу, ви мусите протягом місяця зібрати фінансування від відповідної кількості донорів на Global Giving платформі. And from at least 40 donors. So sometimes people think only 40 donors, but it can be 5,000 people who donate $1. It can even be that. Це не обов'язково має бути 40 донорів, це може бути більше набагато донорів, але як мінімум 40 індивідуальних донорів це має бути. Я вже трошки допоможу перекладом. І запитання стосовно того, яким чином можуть організації допомогти самі собі у зборі цих коштів. Я так розумію, що ми вже говорили про це, мабуть, упустили наші учасники. Чи це може бути тільки на платформі, чи можна використовувати будь-які джерела для популяризації своєї ідеї і таке інше?
Actually, it's about the PR strategy of the organizations. Should they actually publicize to big audience or just to the global giving platform? What do you suggest during the Open Challenge? Should they advertise their page? Yeah, not page, but the project actually. Well, I think that in general, to pass through the Open Challenge, it's sometimes a really big struggle for organizations, depending on what your size is. Ну, взагалі-то, відповідаючи на це запитання, можу сказати, що Open Challenge – це дійсно виклик для організації, це велика битва для того, щоб отримати це фінансове. So we also, and as you can see on the screen, I have a workshop on March 18th as well, in person for a few hours, where we will talk about more strategy of how to plan for the Open Challenge, but it does take strategy. І для того, щоб підготуватися до цієї битви, якщо можна сказати, але це такий жарт, як ви бачите зараз на слайді, 18 березня в мене буде такий тренінг, де я можу відповісти на це запитання, як то кажуть, вже. І, відповідно, ну, це не стратегія, але принаймні якісь підказки можу вам дати. Надіслати на імейл наш один воркшоп. Друзі, для того, щоб how to register this so the best thing is to email me at this email to get the registration form, because if I post it publicly, there's no way to stop it. Друзі, просто занотуйте собі той емейл, який ви бачите, якщо ви хочете потрапити на цей воркшоп, який відбудеться в найближчу середу, тобто вже післязавтра з 9 до 13 години. Якщо ви хочете туди потрапити, напишіть, будь ласка, Келі на емейл, який ви бачите перед собою, вона вам надійшла лінк на реєстраційну форму. Поки що вільні місця є доступні, але вже вони закінчуються. Я думаю, що цей воркшоп буде дуже популярний. Але насправді питання було ще і про пріоритети донорів. Чи є вони якісь, чи можна якось виділити, на що люди дають охочіше, на що менше охочіше? Тобто чи є якісь Could you tell us about the donors' priorities? If you can tell a few words, what donors prioritize, what areas are top priority for the donors, like children's house or people with disabilities? I mean, one of our core values is to be very open to all sorts of organizations. So we have projects that are promoting democracy or making awareness videos. So there's not any specific projects that we prioritize as a platform. Ну, і що стосується нашої організації, нашої платформи, ми дуже відкриті абсолютно всім видам діяльності, і ми не пріоритизуємо, ми надаємо підтримку від таких великих програм, як розвиток демократії, до маленьких проєктів щодо зняття фільму або якоїсь документальної продукції. And in terms of priorities of donors, I mean, there's over 400,000 donors that have gone to our platform, so it's really up to their interests whether they're, interested in. Ну, і що стосується цієї кількості донорів, про яку я сказала, це більше 40 тисяч, зрозуміло, що у кожного свої пріоритети, я не можу вам наразі дати відповідь, хто що пріоритизує в той чи інший час. And I personally like to think of global giving almost like a ladder. Like we, organizations, it's a tool, right? So organizations can use us to try to expand their networks, but it's a tool that the more organizations put in to do outreach, the more successful they are through our platform. Ну, я більш того, я хотіла би презентувати нашу організацію дійсно як платформу, де зустрічаються там попити, пропозиція, як листування між організаціями, які імплементують, які щось надають якісь послуги, і тими, хто може інвестувати в їхню діяльність. Ще було суто технічне запитання щодо звітів кожних 3 місяці. Тобто кожний квартал організація має звітувати за тими проектами, які вона виконує, і через те фінансування отримували через Global Giving Platform. Але питання було щодо того, яким чином звітувати, якщо проект ще не закінчений. Кожні 3 місяці це Progress Report, тобто це прогресивний, який прогрес досягла та чи інша організація. Це не фінальний звіт, це 3-місячний звіт щодо 3-місячної діяльності. So I already answered. I speak a little Bulgarian, so it helps. About progress reporting, so I think because I came across these procedures when it That's okay. So during this
this workshop as well, it'll be more hands-on, so it won't be me just talking at you for 4 hours. Ну, і що стосується промоції цього тренінгу 18 березня, це ж буде такий більш інструментальний воркшоп, і я не буду говорити всі 4 години, звичайно. And we'll, yes, it's free. Yes, it's free. 3 hours, yeah, 3 години. No, is it free? Yes, it's free. Це безкоштовно, друзі, не бійтеся реєструватися, вхід безкоштовний, Келі безкоштовно відповість вам і розповість. But would you have any interpretation or just English? No, it'll be in English. Але тільки англійською мовою, тому, будь ласка, беріть собі великі оксфордські словники. Приходьте з ними на зустріч. But during the workshop, we'll do some activities to try to help organizations think about expanding their donor network. What are the best, most successful ways to online fundraise, whether it's through our platform or your own website. Під час цього тренінгу я буду намагатися надати певні рекомендації і певні, скажімо так, інструментальні підходи щодо фандрейзингових стратегій. Тобто це буде більш такий тренінг, радше ніж лекція. Тобто я буду працювати з такими інтерактивними формами, навчати вас, як це робити. We'll also try to talk about some ways to strategize through the Open Challenge. Я не тільки дам вам певні підказки, як розширити коло донорів, але і як це зробити, відповідно, завдяки Global Giving. І ми маємо ще запитання про те, чи можлива співпраця з Global Giving тільки для громадських організацій, чи для благодійних фондів також, чи робить, в українському законодавстві просто це є різниця, чи є така різниця? Would you differentiate within your platform between the non-profit organizations and charitable funds? So, or you are working with both? It's all the same. If you go to our, No, it's okay. So you can definitely go to our platform and you can even type in Ukraine, so you can see the projects and organizations that we support here. But it's all mixed together. Тобто для нас немає різниці, це неприбуткові організації, чи це благодійні фонди, ми працюємо із тими і іншими. Якщо ви зайдете на нашу платформу, якщо ви їдете українські організації, ви побачите комбінацію тих і інших. And I will say that one of the reasons we do the Open Challenge too is we're not the right platform for every organization, and it's organizations that succeed are, very devoted to learning through our tools and training and using our platform, month-to-month basis. So that's one of the reasons that we want to work with organizations that are committed to really having online fundraising as. Ну, і я хотіла б ще раз пояснити, чому ми запровадили таку процедуру Open Challenge, тому що ми не можемо працювати зі всіма організаціями. Відповідно, селективність пов'язана з тим, що ми працюємо тільки з тими організаціями, які використовують інструменти онлайнового фандрейзингу, можуть вчитися, навчатися і, відповідно, залучати кошти через цей інструмент. And we have webinars all during the year and things to keep trying to help organizations improve their strategy. І ми також щорічні маємо вебінари для того, щоб поліпшувати використання цих інструментів і стратегії організацій для того, щоб знов-таки поширювати коло донорів. Я думаю, що наш час вичерпується. Ми вже понад годину в ефірі. Дякуємо дуже всім, хто до нас доєднався. Останній шанс задати питання, якщо, друзі, у вас ще залишилося щось непрояснене, будь ласка. Келі з радістю нам відповість. Нагадую ще раз, що ви бачите перед собою імейл її, на який ви можете написати для того, щоб отримати аплікаційну форму і зареєструватись до участі у воркшопі, який відбудеться найближчої середи. Також є посилання на наш сайт. Зараз я включу не на наш сайт, верніше, на платформу. Just if an organization is interested in registering and they cannot attend the workshop, this is how to do so for our. Ну, якщо організація зацікавлена у співпраці, але не може відвідати сайт, тут ви зараз бачите, як можна зареєструватися на нашій платформі. Учасники запитують, якщо вам прямо зараз напишуть, коли ви їм відповісте, щоб вони могли спланувати участь.
If the participants write you right now at the email, when can you reply for them to plan the participation in the training? As soon as I check my email, I can send them the registration form. Перевірив свій email, я одразу вам відповім. Ну і найбільша частина запитань все-таки стосується Open Challenge, тому що нас знову запитують, яка доля коштів, якщо організація не проходить цей Open Challenge. The majority of questions is about Open Challenge. So Yeah, what do they do with money if there is not enough money for the project? For example, if they need to fundraise a certain amount of money and the amount is less, what do you do with the money? We have the 15% as our fee, and then we distribute the money as long as they raise at least, I think the minimum is $85, just because if not, it doesn't make sense to do the wire transfer. Як я вже сказала, ми отримуємо 15% від любої суми, але якщо ви мінімум знайшли $85, то ці кошти будуть вам перераховані, навіть якщо вони пройшли Open Challenge, even if they did not pass the Open Challenge procedure, right? Yeah, they get that money Келі back. підтверджує, що навіть якщо ви не пройшли процедуру, всі кошти, які ви набрали до певної суми, за мінусом 15% будуть перераховані вашій організації. І питання ще було про те, що робить організація, як звітувати. От пам'ятаєте, це питання про проміжні звіти. Якщо організація не набрала повну суму, яка є необхідна для того, щоб розпочати проект, але вона мусить кожних 3 місяці звітувати, то що буде за звіт? Що проект ще не розпочався. Фандрейзингова кампанія, гроші ще збираються, але обов'язок про 3-місячне звітування є. Що в такому випадку? So basically it's a technical question about Open Challenge and reporting procedure. So if the organization did not pass Open Challenge, do they need to report? This is the first question. On their project? On the project. Well, if they don't pass, again, the Open Challenge is 1 month. And we ask for project reports every 3 months, so they don't need to report. Не потрібно звітувати. Друзі, так, давайте далі, тому що багато питань. Про те, коли організація пройшла Open Challenge, але гроші не, це ж тривалий процес, якщо великий проєкт, великий бюджет, і там, наприклад, більше, ніж 3 місяці займає в організації зібрати тільки кошти. Але вже ж проєкт вважається розпочатим чи ні? За цей час треба звітувати чи ні? Okay, Open Challenge is 1 month, not 3 months, right? Вже не про Open Challenge, про звичайний проєкт. Організація пройшла Open Challenge, зареєструвалася, все окей, договір заключений, все прекрасно. Організація там починає збирати гроші на інший якийсь проєкт, звичайний, заради чого вона зареєструвалася на Глобові. І от там той інший вже реальний проєкт, він дуже великий, наприклад, і займається в організації більше, ніж 3 місяці. This is too sophisticated, but I will try. So for example, Organization X passed through the Open Challenge and already implements 1 project. But they are trying to fundraise the money for another project, for project 2. Do they need, and it's a big amount because it's a long-lasting project, so they need time to fundraise more and more money. How and when do they need to report on the project 2? Okay, so let me just think for 1 second to completely digest. Організація звітує тільки за ті кошти, які перераховані, чи вже в момент збору коштів також треба звітувати? So does the organization need to report on the money which has been fundraised or for the money which is in the process of fundraising for the project 2? Okay, so 1 second, let me back up for a second. So the Open Challenge is for the organization. So they post a project, but after they pass through the Open Challenge, they don't have to do the Open Challenge again. They can post as many, so they don't have to do an Open Challenge for each project. Yeah, it's just to pass. Okay. Yeah, it's clear, but Okay. about the project number 2. Project number 2, because the organization which is already passed the Open Challenge wants to fundraise the money for project 2 and 3, for example. They want to transfer that money. From our participants is about the reporting for the project 2. When do they need to report? For example, they need $100,000, but they have collected only $1,000. So it doesn't matter how much money is collected. If an organization raises
once they're passing the challenge, if they raise $10 or $10,000, they need to do a project report. І скільки грошей, це не залежить від кількості грошей. Як тільки ви оголосили про проєкт, тобто ви його поставили на платформу, от з того моменту, не зважаючи на те, що ви там знайшли $10, ви мусите за цей проєкт вже звітуватися кожні 3 місяці. І Open Challenge, дуже важливу ремарку, сказала нам Келі про те, що Open Challenge робиться тільки один раз для організації, тому що Open Challenge не для проєктів, а для організацій. And I will say that the project report, it's not supposed to sound scary. It's actually a tool so that we know our organizations are continuing to use the platform, and a tool that they can use to connect with the donors. І знов-таки, я повторюся, щодо звітів, це не таке щось, такий якийсь дуже науковий звіт, абсолютно ні. Це дуже проста форма спілкування з донорами, щоб вони бачили, що навіть ці $10 вони потрачені саме на цей проєкт, і на відповідну діяльність, яка була оголошена в проєкті там. And there's people, the project, I think, in a project report, organizations post a picture, they tell a story of someone they've helped. It's just a few paragraphs, so it's not as scary as it might be sounding. Я не хочу вас жахати знову, це не так страшно, як ви собі уявляєте. Це може бути одна сторінка звіту з фотографією ваших бенефіціарів або історії, розказами про ту чи іншу людину, якій допомогла ваша організація або тим, чим ви займаєтесь. Одна сторінка звіту, з якою півсторінки це фотографії, і це є те, що ми називаємо проміжним звітом або Progress Report. Так, друзі, ми бачимо, що міжнародні стандарти фандрейзингу такі самі, як і в Україні. Звіт – це основа для вашої фінансової стабільності. Якщо ви хочете, щоб вам давали гроші і надалі, треба звітувати. Бачите, всі люди, і українські спеціалісти, і закордонні, кажуть нам одне і те саме. Не лінуємося робити звіти. Питання ще було суто технічне про те, яким чином гроші конвертуються, але я не думаю, що ми будемо ставити таке запитання. Отже, на жаль, наш час вичерпаний вже в ефірі. Нагадуємо ще раз, я включила слайд з імейлом Келі, можете написати, і вона вам відповість прямо зараз стосовно воркшопу, який буде в середу. Дякуємо ще раз уряду Швеції, Агентству США з міжнародного розвитку за надану можливість провести наш сьогоднішній вебінар. Дякуємо Келі. Thank you. Дякуємо Тетяні за прекрасний переклад, який у нас сьогодні був. Ми обов'язково розмістимо запис вебінару, надішлемо вам всім лінк на посилання, де буде він розміщений, а також лінк на презентацію на нашому порталі ngomarket.org.ua, де ви зможете переглянути ще раз усі слайди і подивитися на ті місця, які вам залишилися незрозумілими. Дякуємо вам ще раз за запитання. Ми обов'язково після того, як завершимо вебінар, переглянемо ще раз чат і відповімо на всі запитання, на які не встигли відповісти. Дякуємо, всього найкращого. Бай-бай. Bye.